80% лікарень Дніпропетровщини перейшли на фінансування служби здоров'я. За послуги лікарням платитимуть уже не пацієнти, а так званий державний постачальник грошей. Відтак, усі 54 види діагностики для жителів області мають бути безкоштовними. 78% на сьогоднішній день автономізовано. Проблемна тільки одна у нас така лікарня, це П'ятихатська лікарня, яка досі не вирішила з точки зору автономізації. Там вирішується питання дуже просто. В об'єднанні там, районної лікарні і залізничної лікарні, але ще громада не прийшла до цього. Останніми на нову форму фінансування переходять 4 медзаклади області, у тому числі і лікарня Мечникова. Для нас главное, чтобы все кадры, которые сегодня в больнице Мечникова являются лучшими в области, имели возможность завтра работать, получать заработную плату и пользоваться новыми технологиями. Очень важно, чтобы именно директор департамента, чтобы главный врач, чтобы экономисты могли сделать такую систему оплаты, которая позволит и помогать людям, и платить нормальную заработную плату.